Вітчизняній воєнній розвідці 25. Автомобілісти продовжують мітингувати у середмісті столиці, а киянам зробили перерахунок за неякісно надані житлово-комунальні послуги. Про це не тільки ви дізнаєтеся від команди СТН «Просто зараз». Мене звуть Юлія Боднар. Доброго дня, і ми починаємо. Росія під виглядом військових російсько-білоруських навчань «Захід-2017» може створити ударні групи для нападу на Україну. Про це у щорічному посланні до Верховної Ради заявив президент Петро Порошенко. 7 тисяч платформ із солдатами та технікою наблизилися чи наближаються до українських кордонів, і немає жодних гарантій, що по завершенню маневрів це все повернеться з Білорусі до Росії. Президент нагадав, що 2014 року під прикриттям нібито безпечного проведення Олімпіади в Сочі Росія розгорнула угруповання для проведення спецоперацій із захоплення Криму. А в другій половині липня 2008 року під час навчань «Кавказ-2008» РФ напала на Грузію. Також президент наголосив, що немає жодних ознак, що Росія готова відступити з Донбасу і піти з Криму. Президент України Петро Порошенко закликав народних депутатів підтримати урядовий законопроект про пенсійну реформу. Більше розповість наша журналістка Івана Біличенко, вона працює у Верховній Раді. Івано, привіт, тобі слово. Юлія, доброго дня. Буквально кілька хвилин тому в парламенті завершилася перерва. Оголосили її практично одразу після завершення виступу президента Петра Порошенка, який тривав, я вам скажу, понад півтори години. Говорив президент і про економіку, і про війну на Донбасі, говорив і про антикорупційну діяльність, якої почав. Президент на самому початку виступу зазначив, що ветуватиме будь-які ініціативи, що можуть обмежити роботу антикорупційних органів. Саме створення антикорупційних органів президент назвав чи не головною причиною надання нам безвізу. Сам безвіз головним підсумком трирічної діяльності. Так, як ти вже зазначила, Юлю, дійсно президент просив парламентарів підтримати реформи. На самі ж реформи, як і зазначив президент, залишається лише рік каденції його як президента України. Також зазначив, що одразу після завершення виступу президента парламентарі пішли на перерву, яка завершилася от буквально тільки що. Ми залишаємося в парламенті, будемо слідкувати за розвитком подій. Юля, тобі слово. Дякую, Івано, за оперативну інформацію. Це була наша Івана Біличенко із Верховної Ради. І слухали ми, про що ж розповідав сьогодні президент парламентарям. Сьогодні терористи на сході країни уже тричі порушили режим тиші. Минулої ж доби 34 рази відкривали вогонь по позиціях української армії. Загалом бойовики били з гранатометів і стрілецької зброї по Авдіївській промзоні. На Луганському напрямку злочинці випустили три міни калібру 82 мм поблизу Малинового. Також противник відкривав вогонь по українських укріпленнях на околицях Зайцевого. Втрат серед наших військових немає. Наприкінці минулої доби основна активність російсько-окупаційних угруповань продовжила зберігатися на Приморському напрямку. Так, після 18-ї години бойовики 5 разів з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали наші позиції на підступах до Водяного. Під вогонь з цього ж озброєння потрапили українські опорні пункти біля Гнутового, Богданівки та Талаківки. Сьогодні, 7 вересня, воєнній розвідці України виповнюється 25 років. Розвідники – це еліта нації та еліта Збройних сил України, написав у привітанні президент на своїй сторінці у Фейсбук. Воєнна розвідка на захисті національних інтересів нашої держави стала однією з основних високотехнологічних та інтелектуальних складових бойового потенціалу ЗСУ. Все це завдяки самовідданій праці багатьох поколінь працівників Головного управління розвідки, військових частин та підрозділів. Другий день під Верховною Радою власники автівок на євро-номерах вимагають доступного розмитнення машин. Учасники акції називають її безстроковою і стоятимуть доти, доки парламент не прийме на розгляд запропонований автоєвросилою законопроект. Автівок поменшало, але машини продовжують займати праві смуги на вулиці Грушевського. Тому проїзд тут періодично ускладнюється. Мітингувальники замінюють один одного, тільки-но ідуть одні активісти, на їхнє місце приходять інші. Я не скриваюсь, я плачу налоги, я не бандит, как про нас говорят, что там совершают преступления и так далее. Я здесь за то, чтобы Украина получила доступную
украинцы получили доступную растаможку своих автомобилей. Мы хотим ездить в законном поле, мы хотим иметь нормальные украинские номера. Но авто за 3000 я могу себе позволить и заплатить за него растаможку там $300-500. Но за 10 тысяч такое же авто на Украине я не могу себе позволить. Я придбав такий же ж автомобіль, скажімо, в Європі, заплатив за нього $3000, і для того, щоб я міг пересуватись на українських номерах, не на європейських. Ми не вимагаємо, щоб нас легалізували на європейських номерах. А для того, щоб ми могли розмитнити, поставити його на українські номера, мені потрібно доплатити ще $6-7000. А ми вимагаємо нормального, адекватного розмитнення, таке як в Європі, до $200. Киянам зробили перерахунок за неякісно надані послуги. Загалом на понад 4,5 мільйони гривень. Усе через незадовільне обслуговування ліфтів, димовентиляційних каналів, внутрішньобудинкових систем, неприбрані прибудинкові території та сходові майданчики. Спеціальні інспектори пильно стежитимуть, чи виконують керуючі компанії та їхні підрозділи ЖД свою роботу належним чином. За моєю спиною знаходяться сміттєві баки, з яких сміття не вивозили по всій видимості вже кілька днів. Ступити декілька кроків вниз, і там безперешкодно їздять трамваї. І лише в 20 метрах від цього всього знаходиться дитячий майданчик. Неприбраний та неохайний, він відповідає загальній концепції цього подвір'я. Тут усюди брудно. На численні скарги мешканців будинку відреагувала міська влада. Приїхала сюди з перевіркою. Довго тривали неприбрання сходів і неприбрання прибудинкової території. Мешканці скаржаться на те, що щури з'явились. У під'їзді несправний ліфт, дірки у стінах та дуже неприємний запах. Ані нога двірника, ані нога майстра, ані нога керівника ЖЕКу. Тобто, от і тут, я думаю, перший раз за всю роботу себе. А ось інший будинок у цьому районі. Тут ситуація дещо краща. Дівчинка, яка останнє час була молода, убирала у нас під'їзд, вона убирала достатньо неплохо. Ну, а лестниця, вона все одно може піднятися, посмотрите, вона желає лучшого. Ну, і ліфти – це, звісно, наше печальне зрелище, яке ламаються з завідною періодичністю. Підприємство, яке здійснює прибирання на Лук'янівці, пояснило такий занедбаний стан. Відкриється, що персоналу недостатньо, аби слідкувати за всіма підконтрольними будинками. Зараз у нас дуже критичне питання з кадрами. Не вистачає, не вистачає людей. Не беріть з людей гроші. Ми зараз, перевіряючи стан виконання робіт по прибиранню, те, що ми обіцяємо, те, що ми говоримо людям, дійшли до того, що так, не завжди це можна зробити вчасно, не завжди це можна зробити якісно. Тому за от минулі 2 місяці було зроблено перерахунок за те, що не виконувалось фактично. 500 000 квартир отримують перерахунок, загальна сума 4,5 мільйони гривень. Іншими словами, якщо будинок прибрали недобросовісно, то мешканці не зобов'язані платити за це. Брехня не пройде, це 100%. Будемо перевіряти, і ті роботи, які не виконуються, оплачені не будуть. Киянам будуть виконуватися перерахунки за неякісно виконані послуги по утриманню будинків. Оксана Лущик, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Цієї ночі в лабораторному провулку в Печерському районі завалилися 3 гаражі. Про це повідомляє Київ оперативний у Фейсбук. На місце приїхали рятувальники, 3 екіпажі швидкої допомоги, поліція та вибухотехніки. З'ясувалося, що обвалилися гаражні бокси, але гуркіт був таким сильним, що охоронці вирішили, стався вибух. В одному з гаражів транспорту не було, а в 2 інших плитами перекриття та цеглою повністю розчавило Тойоту і Волгу. На місці понад 30 рятувальників розбирають завали, причини інциденту з'ясовують. Під час обвалу ніхто з людей не постраждав. До уваги мешканців Подільського району. Ніч із 7 на 8 вересня з 23 години і до 7 ранку триватиме планове профілактичне промивання мереж. Зокрема, до зони робіт потраплять мережі у житловому масиві Виноградар, на вулицях Порика, Світлицького, Косенка, Канівський, Іжакевича, Чигиринський, Осиповського, Газопровідній, у провулку Межовому, на проспектах Правди, Свободи, Гонгадзе та на прилеглих до них територіях. Упродовж профілактики Київводоканал не рекомендує користуватися водою з крана. Вранці ж воду потрібно спустити. Якщо візуально вона прозора та не має стороннього запаху, користуватися нею можна без обмежень.
Від сьогодні і до 19 вересня рух транспорту столичним шосе частково обмежать. За інформацією «Київавтодору», там ремонтуватимуть ділянку від наземного пішохідного переходу біля КПП до наземного пішохідного переходу біля зупинки «Автомобільний центр» у напрямку міста. У зв'язку з цим рух транспорту у третій та четвертій смугах перекриють. Комунальники просять водіїв із розумінням поставитися до тимчасових незручностей. У столичному арт-просторі «Цеглина арт» відкрили виставку сучасної кераміки «Вічне коло». На експозиції представлено понад 200 експонатів з усієї України. Проект уже вдруге за рік збирає керамістів традиційної та новаторської школи у Києві. Цьогоріч у виставковому проєкті поруч із професійними митцями свої роботи представляють і молоді керамісти. Серед експонатів – сучасні художні тарелі та декоративні миски. Відвідати подію можна до 23 вересня. Цього року нас, кажу цього року, тому що минулого року ми проводили таку виставку «Вічне коло», і цього року ми продовжуємо цей цикл таких виставок саме про тарілку. Взяли участь 18 художників, це, ну, переважно, звичайно, це є Київ, і представлено місто Львів, і Запоріжжя, і вперше Дніпро, і місто Луцьк. У мене більш сучасні якісь речі, але вони мають таке коріння в наших традиціях, і я для себе відкриваю якісь дуже такі, ну, якби знаки, символи, елементи прадавні, і, можливо, відшукую якісь нові змісти чисто для себе в цих елементах. Ну і ясно, що враховую їхню символіку, яка закладена, ну, тобто закрапка, да, квадрат, коло. Тобто такі дуже прості речі, які, ну, можна трансформувати в якісь такі сучасні речі. Я приїхала зі Львова, я провела серію своїх тарілок. Ось вони тут і тут 5 тарелей, виконані в техніці шамот, поливи і мідь. Ну, я поки що починаючи керамістом, я себе шукаю. Це як один з напрямків, які я починаю розвивати в собі. І мені дуже сподобалась сама от така техніка ажурів, і називаючи джутова техніка, коли глиняними ковбасками отак можна викладати орнамент різний. Вперше взяла глину до рук у другому класі, мабуть, років 8, і якось поступово це переросло у професійну діяльність, мабуть, десь років 4-5 тому. От, участь беру вперше, хоча давно хотіла, тому що я в основному роблю посуд і речі, якими можна користуватись, а такі робити якісь декоративні речі для мене в новинку. Осінь кінопрем'єр уже на порозі, і цього року український кінопродакшн не відстає від закордонного. Він представляє 13 нових фільмів. І вже сьогодні в програмі у центрі уваги Валентин Васянович, режисер стрічки «Рівень чорного», яка стала номінантом на «Оскар» від України. Також до розмови про перспективи українського кінематографа долучиться Андрій Халпахчим, генеральний директор кінофестивалю «Молодість». Буде інформативно та цікаво, тож не пропустіть. У центрі уваги стартує уже о 17:20. І, звісно, не пропустіть свіжу порцію новин від команди СТН. Вона буде уже о 15:00. Від мене вам гарного дня і на все добре!